Бачимо, що цих 2 роки можна дуже багато говорити про те, що відбувалося в країні, до чого докерувалася діюча правляча коаліція. Але ключові цифри, безумовно, і так всі знають, і я можу показати їх. Це цифри, які стосуються підвищення тарифів і кореляція цих тарифів з доходами населення. Перед останніми місцевими виборами практично всі партії, які сьогодні є в правлячій коаліції, обіцяли дуже багато населенню України, що вони знизять тарифи, що вони переглянуть тарифи, що тарифи стануть справедливими. А на жаль, ми бачимо, що закінчилися всі обіцянки тим, що на сьогоднішній день природний газ вартість виросла майже в 4 рази. І це ще не межа. Уряд знов планує підняти вартість газу для населення практично на 52%. І це шалені цифри. Це говорить про те, що уряд сьогодні, Нафтогаз України, закуповують газ у європейських партнерів по ціні, наприклад, до 200 доларів, а намагається продати населенню цей же газ по ціні більше, ніж 500 доларів за 1000 кубометрів.